вечір добре. Інформаційний блок на каналі Кіровоград триває. Тема дня до вашої уваги. І сьогодні у нас у гостях Володимир Зубанов, радник президента України. Доброго вечора. Добрий вечір. Я вам дякую за те, що ви знайшли можливість і час для наших глядачів. Я хочу одразу сказати, що ми сьогодні будемо говорити про реформу в медичній галузі. І почну ось з чого. Ви сьогодні бачили вже наш перинатальний центр, бачили наш діагностичний центр і те інше створене, ну, ми чи не найперші в державі, без зайвої скромності хочу сказати. Як ви вважаєте, після того, що побачили, можемо наш досвід тиражувати, можемо ми бути зразком для тих, в кого ще немає таких центрів? Я хочу сказати, що у вас, ваш досвід вже тиражується, вже 10 перинатальних центрів відкрито в Україні, а ви були перші. Але за цей час, це більше ніж рік пройшло вже з моменту відкриття, мені сьогодні люди, з ким я спілкувався, там фахівці, казали, що 1600 малюків народилося і, скажімо так, дуже-дуже багато дітей і мамусь мали б мали величезні проблеми, якщо б цього центру не було. І тоді риторичне питання. А скільки треба вкладати грошей, щоб зберегти життя хоча б однієї людини? Тому, звичайно, Кіровоград тут йде попереду. І це залежить не тільки там від керівництва держави, а від тих людей, які ентузіасти працюють на місцях. От у вас такі люди працюють в Кіровограді. Дякую вам. До речі, сьогодні ви спілкувалися з людьми. Наскільки я не помиляюся, ваша місія, ваш приїзд саме для того і відбувається, аби поговорити з безпосередньо медпрацівниками про медичну реформу. Такий діалог відбувся сьогодні? Діалог відбувся і, ну, скажімо, є у людей, з ким я працював, така відповідальність, що вони розуміють, наскільки важлива медична галузь, і вони не хочуть, щоб якісь помилки були допущені при реформуванні такої галузі складної, найскладної. І не дивлячись на те, що у нас є пілотні проєкти, там 4 області зараз відпрацьовують, і інші області зараз підтягуються, але от думка кіровоградців, як от тих людей, які першими йдуть от в цьому напрямку, вона була дуже важлива. І тому я побачив, що є певні побоювання у людей, оскільки там з'являється перший, другий, третій і ще й четвертий рівні медичного обслуговування, то з'являються і відповідні структури, юридичні особи, які мають і свої функції, там і бухгалтерію, і все, і керівників, і, ну, це, скажімо так, фахівці, але це не лікарі, які безпосередньо допомагають людям. І як тут вони казали, що, ну, будуть витрати збільшуватися, а наскільки вони ефективні. Але якщо порівняти пілотні області, то ми бачимо, що коли розподіляється відповідальність, і кожен напрямок, кожен рівень займається своїми функціями, то дійсно ефективність збільшується. І, скажімо, і люди, і медики, вони бачать, що так воно відбувається. Тому люди тут заспокоїлися після моїх зустрічей. А далі люди занепокоєні, якщо перший рівень і швидка допомога, тут все більш-менш зрозуміло, і люди розуміють, для чого це потрібно. Але другий рівень, от де, ну, безпосередньо лікарні, де робляться операції, де такі профільні спеціалісти працюють, вони занепокоєні. Техніка розвивається, технології розвиваються, і тому людина, щоб вилікуватися, їй треба не 20 діб, як, наприклад, було, а всього 14. Це означає, що кількість ліжок треба скорочуватися. І люди, як у нас звикли в Україні, не тільки, що, ага, якщо скорочується кількість там місць відповідних, то і штати будуть скорочуватися. Але я сьогодні спілкувався і своє бачення казав, що ми хочемо досягнути цієї реформи. Або ми хочемо витрати скоротити, і щоб бюджет поповнювався, або ми хочемо, щоб якість медичного обслуговування підвищити. Так от, ми хочемо якість підвищити, щоб наші люди більше тривалі життя збільшувалися, і щоб вони жили довго і щасливо. Щасливо – це, щоб вони були здорові, бо людина тоді щаслива. Якщо ми це хочемо досягнути реформою, то тоді ніяких скорочень на другому рівні бути не може. Володимир Олександрович, для того, щоб люди працювали якісно, як і на будь-якій посаді, так само лікарі, їх треба мотивувати. Мотивація яка? Заробітна плата. У рамках реформи такий крок передбачається? Передбачається, от в пілотних областях вже відчули
Це люди, які, ну, скажімо, це сімейні лікарі, да, педіатри, які працюють на місцях, там дійсно підвищується зарплатня. Хоча у них і роботи додається, там кількість людей, пацієнтів, які вони обслуговують, але зарплатня підвищується. Далі, щоб підвищувати зарплатню, треба бюджетне фінансування, і плюс треба якомога скоріше впроваджувати страхову медицину, де все ж таки я схиляюся до того і буду так радити, щоб держава брала на себе зобов'язання відповідні, щоб страхувати людей, які є бюджетниками, пенсіонерів, щоб це держава робила. А підприємці, то треба те, щоб держава йшла на зустріч підприємцям і гарантувала ним, ну, якийсь термін, що не буде підвищувати податки там 3-4 роки. Але за це люди повинні страхувати своїх робітників на відповідну суму, як, за об'єм якої ми можемо домовлятися. Ця теза відображена в реформі, чи це тільки такі прагнення? А відвідую різні регіони і прислухаюся до людей. От у мене такі ідеї народжуються. Це я покладу все в письмовому вигляді на ім'я президента. І я пообіцяв, що співробітникам от лікарні обласної, вони теж побачать, ну, які думки після нашого спілкування я виніс для себе і що я буду радити президенту України. Тобто виходить, що реформу роблять всі разом лікарі України? І не тільки. І жителі, які дуже часто бувають пацієнтами. Я ось про що ще хотіла говорити з вами. Сільська медицина. Все-таки, щоб доїхати до району, людям, які живуть у селі, треба витратити якийсь час. І знаєте, махну на себе рукою, само пройде, не йдуть до лікарні. Як тепер виглядатимуть ФАПи? Там буде, ну, от, наприклад, Олександрівський район. Там 35 от таких сіл, де є ФАБи, а де фельдшерські пункти. З них третина – це ФАБів, де буде лікар, фельдшер і медсестра. А ще там 70% – тільки фельдшер і медсестра. Але там будуть всі ліки, які там передбачені там відповідними інструкціями, вони будуть відповідний фах мати, зв'язок і можливість там когось там направити на лікування далі вже, на другого ступеня або третього ступеня до лікарні. І плюс більш ефективна робота, праця швидкої нашої. Тепер вже не сільрада опікується медустановою на селі, як це було раніше? Не сільрада, а от цей рівень, там свій генеральний чи, ну, головний лікар буде. Тобто так, це вже дещо інший рівень надання медикументів. Якщо сьогодні от у головного лікаря там все було, починаючи від операції, закінчуючи там якимись комунальними справами, і, звичайно, по остаточними ознаками фінансувалася от ця сільська там медицина і все таке інше. Можна зрозуміти було головного лікаря. То сьогодні ці функції розділені. Головний лікар другого рівня займається тим, чим потрібен за своїм фахом. Це організує там кваліфіковані операції, там обстеження і таке інше. І не відволікаючись на от профілактичну роботу в селах, там невеличких містах, ну і взагалі на перший рівень. На роботу, як працюють сімейні лікарі. Тобто от він на це не відволікається. Але там є вже своя структура і своя відповідальність, яка теж контролюється, є відповідні показники, по яким там відслідковується, хто як ефективно працює. Зрозуміло. Я вам дуже дякую за розмову. Маємо завершувати за браком часу. Нашим глядачам я хочу нагадати, що сьогодні у нас в студії був Володимир Зубанов, радник президента України. Дякую вам за розмову ще раз і будьте здорові!